Вони з моїм братом були з Бонком Іваном разом, вони їх хрестили разом у сина. І разом і померли там. Він був найкращий. Щедрий був, він сім'яний хороший батько, чоловік. Воював з 14-го року, він вже, понимаєте, він пройшов Херсон, перейшов Житомир, Бахмут. Я маме казала, кажу, ти бігор такий безстрашний, що його ні одна пуля не тронула.